Шановні колеги, якраз ми таким моментом, що з нами застосовуємо, що з нами Юрій Миколаївич, і до нас приєдналися наші любі фармацевти, наші викладачі, нашої академії послідипломної освіти, нашого Національного університету охорони здоров'я імені Платона Лукича Шупика. І якраз я хочу представити Ольгу Володимирівну Гетало, якраз яка і є завідуючим наукового відділу в нашій університеті, і якраз старшого викладача кафедри фармації Наталію Анатоліївні Білоусове. І в них якраз є багато цікавих питань відносно легеневої гіпертензії, а враховуючи, що Юрій Миколаївич якраз є тією людиною, яка в Україні найбільш займається легеневою гіпертензією, то таким чином виникла ситуація, можна напряму йому задати питання. Тому що для фармацевтів вже була така нагода відносно легеневої гіпертензії, орфанних захворювань послухати, а зараз ми зможемо поспілкуватися вчетвером якраз всі разом. І так, прошу, одне питання Юрій Миколаївич вже відповів на Ольгі Володимирівні, а зараз прошу Наталія Анатоліївна, ваше питання. Шановний Юрію Миколаївичу, у нас на кафедрі захищала дисертацію на матеріалах вашого відділення Ірина Даценко. Вона є представником МОЗ, і тож її цікавлять саме такі питання, що може зробити МОЗ, щоб ринок лікарських засобів для лікування легеневої гіпертензії став доступним. Мається на увазі, є лікарські засоби в Україні і їх адекватна ціна. Багато лікарських засобів не зареєстровані, і фармацевтичні компанії їх не реєструють. І наступне запитання, яка вартість діагностики та лікування в центрі легеневої гіпертензії і що туди входить? Ну, перше, я не працюю більше в центрі легеневої гіпертензії, і на поточний момент я не знаю ні ціни, ні всього іншого. Так? Тому я не можу сказати. Завжди ми робили це все безкоштовно для наших пацієнтів і зовсім безкоштовно. Зовсім безкоштовно. В інституті кардіології старожилості. Ми робили безкоштовно, тому що, скажімо так, інститут працював з Міністерством фінансів по пілотному проєкту, він отримував гроші за діагностику лікування таких пацієнтів. Він не отримував жодної копійки на ліки, але він отримував на діагностику і лікування. Діагностичні процедури і все інше. Ну, катетеризацію ми робили, вибачте, на ентузіазмі. Було, починали з того, що... А в Україні хто ще робив катетеризацію? Ні, практично ні, ніхто. Ми зробили близько 600 катетеризацій за 10 років. Близько 600 катетеризацій і десь приблизно 40 чи 50 прямих ангіографій, селективних ангіографій, легеневих артерій, які потім йшли пацієнти на хірургічне лікування у Львів до Кулика. Питання щодо нереєстрації. Давайте почнемо з простих. Так? Ну, якщо фірма не хоче реєструвати препарат, то вона не хоче. А чому вона не хоче? А не їй комерційно невигідно. Держава не закуплює. Держава закуплює. Ну, то, наприклад, є трипростаніл підшкірний. Вартість лікування на місяць приблизно складає 8-10 тисяч євро. Так? Таких пацієнтів плюс вартість помпи, тому що це постійна підшкірна інфузія, як інсуліну, так? Плюс вартість розхідних матеріалів на ці підшкірні катетери, їх кожні там 10-12 днів треба міняти, так? Ага. Місце його знаходження, тому що є, ну, скажімо так, ризик інфікування, шкірних реакцій і всього іншого. Якщо таких пацієнтів буде 10 в Україні, 10, це не бізнес, правда? І для фірми, відповідно, я не комерційна людина, але я розумію, і 10 років я вів перемовини з компанією, яка, скажімо так, навіть коли почалася війна, я їм пропонував зареєструйте по короткому шляху, тому що, ну, а далі вже будете розуміти, як і все. Не захотіли. Так само це ФРР. Компанія Janssen не захотіла реєструвати. Я минулого року на конгресі кардіологів зустрічався з їм менеджером по Європі. Ми 2 години розмовляли з ним. Я йому розповідав, як по короткій програмі це все зробити. У них є 2 препарати: масізентан, блокатор ендотелінових рецепторів, і таблітований препарат, агоніст простациклінових рецепторів. Це набагато зручніше все-таки приймати таблетки, чим робити 10 інгаляцій на день.
Але через півроку він сказав, я не пам'ятаю такої розмови, нехай він мені напише листа. Нехай він мені напише листа і все інше. Тобто комерційна частина, ми не можемо за неї відповідати. Міністерство закуповує ліки. І жодному державі світу ці ліки не продаються вільно продажу. Ці ліки забезпечуються за рахунок державних, національних програм і все інше. Просто от моя позиція – спростити це до мінімуму. Тому що зараз дуже складно. Вони закуповують, потім розподіляють по областях. В областях є людина, яка відповідальна за це. Вона не отримує за це грошей. Вона десь працює в обласній лікарні, в кардіологічному відділенні, і вона собі сидить і в кульочки складає для пацієнтів оці всі пакетики. Це дурниця. Я пропонував, є державна мережа аптеки, так? Ну, наприклад, Укрфармація, це державна мережа. Закупили препарати, поставили в них на склад. Визначили перелік там 20 чи 30 прізвищ лікарів, які мають право призначати ці ліки. Пацієнту видали електронний рецепт, він прийшов в будь-якій точці України, є державна мережа. Він прийшов в аптеку, показав рецепт, йому сказав, окей, через 4 дні вам завезуть з Києва. І все. І не треба ніяких оцих пакетиків, тому що вони в Києві, розумієте, коли ми починали цю програму, дозування, не було дозування 20 міліграмів сілденафілу, так? І, а оскільки було дозування 50 або 100, їх ламали таблетки, так? І ми писали 25 міліграмів. Так вони, коли отримали 20 міліграмові, вони ще потім відрізали блістери. І ну, дурниці, розумієте? Але це заважає, реально заважає. Тобто, більш простішого ситуації придумати я не знаю. Просто, як в усьому світі, є аптека, є люди, які визначені наказом, які мають право виписувати ці ліки. І от якщо спростити, от так можна спростити це все. Тобто, прибрати оцю зайву частину, мішуру цю всю. Єдине, що зараз у нас йде запізнення на закупівлю цих ліків, тому що ми зараз збирають інформацію, а збирають інформацію по областям. Угу. Потім її звіряють з реєстром центру, але реєстр центру – це тільки ті, хто звернулися в центр. Це ж ми не маємо ті, хто кого не звернувся, так? Але звіряємо, потім це подається в міністерство, міністерство обробляє, потім тендер, потім закупівля. Десь наприкінці року ліки з'являються на 24-й рік. Так само, як на 23-й і так далі. З запізненням. Але за цей час ми діагностували ще 20 нових чи 30 нових випадків, які взагалі не існують в цій базі даних і на яких цих ліків немає. Я дякую, що є пацієнтська організація, є міжнародні спонсори, є різні, які допомагають. Ми в 22-й і половину 23-го року прожили за рахунок спонсорської допомоги наших польських колег. Вони нам доправили і сілденафіл, і базентан, і ми мали можливість, ну, скажімо, так не обмежено. До того ми розробили з українським виробником, з мікрохімом, розробили сілденафіл український 20 міліграмів. Все, вони подавалися на тендер, але тоді, вибачте, у нас в Міністерстві охорони здоров'я були Crown Agents, які сказали, що ви не маєте досвіду. І закупили індійський, який не поставили того року. І завдяки, вибачте, добрій волі людини, власнику мікрохіма, ми просто брали у нього безкоштовно ліки і доправляли в ті області, сілденафіл, які потребували, які погодилися, тому що не всі області погоджувалися взяти на баланс ці ліки, а потім роздати. Ну це питання бюрократії, але ми їх вирішували. Ну, так жили. Тут справа в тому, що є така ситуація, що для того, щоб включити лікарський засіб в програму медичних гарантій, необхідно провести оцінку медичних технологій. Ну, це вимоги нашого чинного законодавства. Для того, щоб провести оцінку медичних технологій, то, вибачте, на один лікарський засіб це одна кандидатська дисертація по фармації. І самі розумієте, скільки це часу пройде, доки проведеться ця оцінка і лікарський засіб
засіб включиться в програму медичних гарантій. Але існує інший варіант, коли лікарський засіб і на нього проводиться оцінка медичних технологій за скороченою програмою. Оце для орфанників повинна бути скорочена програма. Ми ж з вами розуміємо, що насправді для багатьох орфанних хвороб доказова база, вона настільки мінімальна, не тільки через статистику, так? Угу. Тільки через статистику, що таких пацієнтів там 50 чи 60, так? І визначити, наскільки це впливає там, ну, на жорсткі кінцеві точки, практично неможливо. Але лікування ефективне, ми бачимо по клінічній картині. Ну так. Да. В усьому світі так відбувається. І так виходить, що якщо центр легеневої гіпертензії подасть свою заявку на МОЗ, МОЗ передасть на розгляд в департамент оцінки медичних технологій провести скорочену процедуру, тоді може швидше будуть відбуватися. Центр легеневої гіпертензії, ви розумієте, він існує в паралельній структурі. Він існує в академії, Національній академії медичних наук, яке МОЗ просто не бачить. На жаль. Ну, це питання єдиного медичного простору, про який ми 25 років говоримо, і, на жаль, єдиного медичного простору так і не створилося. І не створилося, всі люди вважають, що слід робити інші речі, крім цього всього. Тобто, ну, давайте будемо чесними, що... Поки буде така розрізнена ситуація в житті. Тобто необхідні якісь структури, якісь логістичні моменти, які б скоротили доступ до лікарських засобів пацієнту. Ви розумієте, от я от простіше не можу придумати. Те, що я вам розповів, це простіше не буває. Є державна мережа аптек, завжди буде в Україні державна мережа аптек. Правильно? Завжди буде, так? Вона буде конкурентоспроможна чи ні, це питання це не до нас. Це вже не питання. Не до нас. Але вона покриває всю. Навіть зараз там вони в аптеках збираються, так, відкривати аптечники. На поштах, вибачте. Вже відкривають. Так, тобто, в принципі, людина прийшла з рецептом, є електронний рецепт в єдиному реєстрі всього іншого, підпис лікаря, який має право. Все, людині доставили, вони не сьогодні доставили, але зробили замовлення, і через там декілька днів людина отримала все, що завгодно. Я простіше не бачу, але міністерство ж не хоче так робити. Тут багато невирішених питань, на жаль. Да. І дивіться, ще одне запитання. Наш клінічний фармацевт Ірина Олексіївна Фузік з університетської клініки пише. Підкажіть, будь ласка, хто може звернутися в центр легеневої гіпертензії? Що їм потрібно з собою мати? При яких перших симптомах необхідно бити на сполох? Ну, дивіться, симптоми зараз окремо. Дивіться, повинно направлення бути, електронне направлення на госпіталізацію в кардіологію. Все. Від сімейного лікаря? Сімейного лікаря достатньо, від будь-якого лікаря, який має право на направлення. Бажано. Ми завжди бажано просимо зробити базисну ехокардіографію, якщо вдома це. Для того, щоб ми розуміли, що ми маємо справу. І зробити аналізи. Аналізи – це гепатити, ВІЧ, Вассерман, для того, щоб розуміти, що потім пацієнт все одно буде інвазивне обстеження. А коли, якщо буде інвазивне обстеження, то пацієнт, ну, ви розумієте, ці речі все. А далі ми самі все інше зробимо на місці. На місці там нема питань, досвідчені люди вже працюють більше 10 років досвіду. Ольга Володимирівна, у вас дуже цікаве таке питання. Прошу, ви написали якраз, ну про вартість вже відповідали, да. А от доручити до? Долучити до ЛГ у програми медичних гарантій. Легеневу гіпертензію. Да. Тому що, дивіться, ну, напевне, є таке поняття у нас як освіченість населення, освіченість пацієнтів взагалі про програми медичних гарантій. Я вважаю, що ми не маємо достатньої інформації. Зрозуміло, що коли в сім'ї є пацієнт, який має певне захворювання, вони звертаються за спеціалізованою допомогою. Але в засобах масової інформації цієї інформації досить замало. Як ви вважаєте?
Я думаю, що я погоджуюсь з вами. Я погоджуюсь з вами, що засобів масової інформації не так багато, але тим не менш, ну, ми займалися і освітніми програмами, і різними програмами. Кожного року на конгресі кардіологів ми проводили завжди. Національному конгресі кардіологів проводили секцію, присвячену освітнім програмам для лікарів. Цьому всьому ми проводили спеціальні конференції. Ми включали це, читали лекції на кафедрі. У нас читаються лекції для лікарів. Можна не знайти лекцію в інтернеті. В інтернеті я там колись на Ютубі викладав свої лекції з цього приводу і так далі. Тобто, насправді інформація є. Просто розумієте, ну давайте так. Будемо чесними, це орфанна хвороба, так? Ми говоримо, у нас в країні 500 000 людей помирає від серцево-судинних захворювань кожного року. 500 000 людей. Основна причина – ішемічна хвороба серця і артеріальна гіпертензія і ускладнення, цереброваскулярні, так? І з цим треба боротися активніше, агресивніше, все інше. Легенева гіпертензія – це орфанна хвороба. Ну, я ще раз кажу, в реєстрі у нас був на 1 січня було 550 живих хворих. І за 10 років 150 хворих десь померло пацієнтів. І тому, давайте ж, 150 хворих на 10 років – це 15 хворих на рік. Зрозуміло, так? Так, життя хворих на легеневу гіпертензію залежить від своєчасної діагностики і лікування. Це зрозуміло. Це ситуація, коли, я думаю, не серед населення все-таки, а серед медичної спільноти слід поширювати більше інформації. Тобто сімейники повинні розуміти, що є така хвороба, і якщо навіть є підозра, то просто зроби один крок, направ пацієнта, зроби ехокардіографію. Ехографіст – людина, яка побачить, є структурні зміни, правих відділів немає, є підвищений тиск розрахункової легеневої артерії, немає. І далі такого пацієнта слід направити в спеціалізований центр. Тому що, в принципі, от були ситуації, коли такі пацієнти по 2 роки ходили по різним фахівцям, туди-сюди, там робили, лікували, все інше, стенти ставили навіть, там ще щось. Так. Ну, тобто, ну, є зміна електрокардіограми, чому б стент не вставити? Асистент є програма медичних гарантій, яку кажуть. Да. А потім, вже коли пацієнти попадають, я хочу нагадати, без лікування середня тривалість життя до 3 років таких пацієнтів. Без сучасного лікування, на жаль. Тому це таке, я думаю, що не більше не серед населення розповідати. Населення так. Ну, повинно бути. Ну, для цього є от пацієнтські організації. Я думаю, що з ними от підтримувати контакти, все інше. А це просто проблема навчання лікарів. Але з іншої сторони, є от така дуже сильна гіпердіагностика серед звичайних лікарів. Підвищений, от є по ехо підвищений розрахунковий тиск легеневої артерії. Яка причина? 90% – це захворювання лівих відділів серця. Це звичайно. Прояви звичайної патології, про яку от ми говорили, ішемічна хвороба серця, вади серця, там, артеріальна гіпертензія, все інше. І оцей потік, якщо спрямувати на спеціалізований центр, то там кількість фахівців, які там працюють, вони не встигнуть його переробити. Чесно вам скажу. Не? Тому що це десятки тисяч хворих з такою патологією. Коли приходить пацієнт, переніс 3 інфаркти міокарда, 70 років фібриляція перицерд, пишуть тяжка легенева гіпертензія. Ну, вона дійсно в нього є. Це наслідок захворювання іншої патології, і вона не лікується специфічними засобами, тому що будь-які специфічні засоби розкриють легеневі судини і збільшать навантаження на ліві відділи. Цей пацієнт швидше помре просто. Але у нас дуже люблять призначати сілденафіли таким пацієнтам. За його власні гроші. Можливо, треба для другої цілі? Ні, ну, звісно, що коли пацієнту один раз дасиш сілденафіл, ти в нього більше його не забереш, особливо чоловічої статі. Але ми знаємо, чому. Шановні колеги, є питання ще? Ні, дякуємо, дуже ґрунтовні такі відповіді, цікаві. Ну, на вас, бачите, поймали прямо тут.
Це дуже дякуємо велике. Ні, окей, я думаю, що це важливо. Важливо обговорювати такі питання на публіці, тому що люди повинні знати, що є програми, що є це інше. Я ще раз кажу, розумієте, незважаючи на те, що йде війна, є програма, і програма ця працює. Так вона обмежена. Так само, як доступні ліки, як мене запитують. Доступні ліки – це добре чи погано? Це добре. Це добре. Хоча б щось, але є. А ваша думка, от як експерта, сьогодні ми говоримо про міжпрофесійну взаємодію фармацевт і лікар. 41 тисяча фармацевтів на ринку України. Чи можуть фармацевти допомогти лікарям, принаймні виміряти тиск в аптеці та частоту? Ви знаєте, я абсолютно за співпрацю. Я знаю, як це працює в світі. І я дуже, от ми, чесно говорячи, я хочу, щоб ви подивилися потім. Ми 15 років тому зробили дослідження в Житомирі. Ми залучили фармацевтів до проєкту контролю артеріального тиску. Фармацевтів ми залучили три приватні фірми в одному районі Житомира. Ну, скажімо так, нам повезло з керівниками медичних установ Житомира, і тому ми домовилися з цим. Новартіс, до речі, фінансував цей проект. Ми зробили багато дуже про боротьбу з артеріальною гіпертензією, там розмальовували маршрутки, плакати. Я зараз тішуся тим, що я заходжу в аптеку, скрізь стоїть апарат для вимірювання тиску. І от ми читали лекції, навчали фармацевтів і навчали лікарів. Коли ми починаємо говорити лікарям, от ви будете співпрацювати, тобто пацієнта була єдина картка, пацієнт отримав призначення лікаря, йшов в аптеку, потім він йшов за рефілом, тобто все, і йому фармацевт вимірював тиск, якщо було щось не так, він репортував лікарю і так далі. Ну, це ідея була така. Як це працює в цивілізованих країнах? Ну, є дуже багато хронічних захворювань, де участь фармацевта абсолютно. Цукровий діабет, гіпертензія, серцева все, що завгодно. Так? Це хронічна хвороба, в якій така взаємодія дає збільшує прохильність хворих. І от коли ми читаємо лекції лікарям, лікарі кажуть, а що це фармацевти? Вони не мають права цього робити. Що ви забираєте наш хліб? Нашого вони нам потрібні? Читаємо лекції фармацевтів. Фармацевти сидять, кажуть, на що нам лікарі потрібні? Ми і так хворому порадимо, що приймати, як приймати, на що нам це все є. Розумієте, ми поки що розмовляємо, на жаль, не на одній мові. І у нас там в цьому проєкті близько тисячі хворих було. Я вам скажу чесно, завдяки тому, що хворих було багато, ті, що отримували допомогу фармацевта, на 4 мм ртутного стовпчика тиск був нижчий. Варто це було чи не варто, я не готовий відповісти, але це популяційний. Це але якщо популярний, ми з вами розуміємо, що якщо це поширити на мільйони, то це сотні врятованих життів. Але розумієте, вкладання в це було так настільки великим роботи нашої, що коли ми отримали результат, ми так прослізились, називається це. Але тим не менш, результат позитивний. Якщо буде така співпраця, я взагалі вважаю, що от виховання лікарів, окремо від фармацевтів, а фармацевтів від лікарів, воно неправильно. Воно завжди було різним. І я вважаю, що це неправильно. От ця співпраця, вона дає абсолютно чудові результати при хронічних хворобах, там, де необхідна чітка прихильність до лікування. Шановні колеги, я дуже...